8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Мої вітання. Вчора Служба безпеки України проводила понад 25 санкціонованих обшуків у різних регіонах України в осіб, які сприяють країні-агресору в проведенні антиукраїнських акцій. Про це речник СБУ Олена Гітлянська написала на своїй сторінці у Фейсбуці. В управлінні СБУ в Миколаївській області нам повідомили, обшуки тривають у рамках кримінальної справи, яка розслідується у столиці. Джерело підтвердило, що в Миколаєві слідчі навідалися до кількох осіб. Вилучили пропагандистські матеріали, у тому числі сумнівного антидержавного характеру. Частина цих матеріалів вже відправлена до Києва. Результати проведеної роботи слідчих будуть оприлюднені пізніше, обіцяють у Службі безпеки України. І до інших подій. Не дивлячись на стерилізацію тварин, собак в Миколаєві не менше. Зараз їх за офіційною статистикою понад 5 тисяч, за неофіційною – близько 12. Протягом всього 2017 року від укусів тварин постраждало 57 людей, а за січень та лютий поточного року вже 51 людина. Таку статистику озвучив заступник міського голови Юрій Степанець. Та зазначає, звичайної стерилізації недостатньо. Це продовження предыдущого проекту. Ви знаєте, що програма предусматривала отлов, стерилізація, випуск естественного середовобітання. Лично я, як заместитель городського голови, якого поставили відповідати за це направлення, я проти випуску собак естественного середовобітання. Вихід з даної ситуації бачить у реалізації наступного проекту. Якщо программа доработанная, предусматривает отлов, стерилизацию, тестирование животных на агрессивность и усыпление агрессивных собак и их кремация в дальнейшем, и содержание собак здоровых, неагрессивных в течение 2 месяцев на предприятии. Если люди не забирают этих собак, то опять же усыпление и стерилизация данных животных. Саме цей проєкт найближчим часом розглядатиме депутатський корпус міськради. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних новин. Розпочався набір до новоствореної студентської ліги боксу. Автори проєкту та спортсмени-початківці зі своєю першою презентацією відвідали Миколаївський національний кораблебудівний університет. Один із перших членів студентської ліги боксу – Володимир. Хлопець зізнається, змалку мріяв про заняття єдиноборствами, але постійно щось ставало на заваді. У мене завжди було бажання, але не було можливості. Не було можливості потренуватися, саме за фінансів. І от я случайно зустрів Віталія, і він мені пропонував, я, звісно, говорю, так, звісно, я буду участвувати. І чому б і ні, тим більше це все безплатно, і екіпіровку роздають. І чому б не позаніматися? Організатори проєкту наголошують, до ліги боксу можуть долучитися студенти віком від 16 років. На заняття запрошують як хлопців, так і дівчат. Для кожного спортсмена-початківця розроблять індивідуальну програму, аби тренування у першу чергу були корисними для здоров'я. Полезно тим, що навіть по статистиці в Європі займається 52%, у нас 12% молодежі здоровим образом життя. Не обов'язково боксом, взагалі спорт, він улучшує кровообращення, мисль, так як зали, вони об'єднують в колективи, в хороші колективи молодих людей. Я думаю, це дуже добре. Студентів зацікавила ідея безкоштовних занять боксом. Молоді люди брали участь в обговоренні та ставили запитання. Так, це хороша ідея. Люди, які не займалися спортом, будуть дуже великий стимул, щоб зайнятися чимось корисним. Либо гуляти, безполезно розпивати алкоголь, курити. Лучше зайнятися. Це хороший проєкт для студентів, які іщуть себе. Керівництво університету підтримує спортивні починання студентів. Хоча викладачі і зізнаються, більше орієнтовані на роботу із професійними спортсменами. Наші чемпіони, олімпійські, паралімпійські, всім звісно, во всій країні, це гордість не тільки нашого університету, але і всієї нашої країни. А от розвиття саме студентського спорту, розвиття спорту для хлопців, які не є професіоналами, мабуть, от тут ще море того, чого можна і потрібно зробити. Студентська ліга боксу – це спільний проєкт спортивних організацій, благодійних фондів та тренерів світового рівня. Наразі організатори вже готові забезпечити тренування для 400 охочих. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.